Швидкі побачення для самотніх сердець влаштовують у Черкасах. Такі вечори відбуваються у Палаці молоді. Організатори стверджують, подібні заходи набувають дедалі більшої популярності. Чи і справді це так, бачили наші кореспонденти. Романтична музика, свічки та сором'язливі усмішки. Організатори подбали, щоб атмосфера для знайомств була приємною і затишною. Черкащанин Андрій уперше узяв участь у такому заході. Був повод познайомитися з деякими цікавими людьми. Возможно, в будущем с кем-то будет возможность продлить отношения и дальше общаться. Анастасія хвилювалась, але зрештою зважилась на експеримент. Зізнається, до кохання з першого погляду не дійшло, але іскорка була пролетіла. Боялася, що або будуть діти шкільного віку, або будуть взагалі геть дорослі люди. Але виявилось, якраз молоді люди середнього віку якраз підходять мені, бо мені було з ними дуже цікаво. І я не пожалкувала, що прийшла на такий захід. Ідея швидких побачень прийшла в Україну із заходу, розповідають організатори. Учасники спілкуються один з одним упродовж 5 хвилин, постійно міняючи пару. Потім кожен приймає рішення, кому віддати свою симпатію. Тим, кому пощастило зустріти свою людину, отримували дарунки. Сподіваємося, що вже сьогодні хоча б кілька одиноких сердець знайдуть симпатію, з якою сьогодні зможуть поспілкуватися. Потім домовитися там і піти чи в кіно, чи кудись в інше місце. Власне, і хочеться, щоб Палац молоді був для них такою собі свахою чи валентинчиком, який об'єднає людей. Юлія Шевченко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.